хочу зняти прекрасний сорт аличі. Сорт я уточнив ще в журналі. Постійно. Кожен рік з урожаєм. Отакі от ягоди. Зливки. У неї немає кислоти. Тобто вона крупна доволі. Доволі крупна. Тут грам 50-70, мабуть. Алича. Якщо їх мало зав'язується, вона взагалі здоровенна, як яблуко виходить. А коли трошки нагружається, меншенькі вони. Росте так вверх, пірамідально. Ну, так, такою. Отак от, як ви бачите, зараз росте. Вверх вона старається рости. Така талича без кислоти, дуже вкусно. Тобто можна їсти побільше їх. Класний такий смак. Сливово-аличовий, без кислоти. І в то же время легкий такий кислостаткий. Все-таки чуть-чуть є, но аскому не набиває. Дуже класно, вкусно. Алича. Супер. Кого зацікавили черенки такої крупноплодної, смачної, солодкої аличі, телефонуйте, заходьте на наш сайт черенки.kyiv.ua. Там є колекція нашого сада, каталог, контакти, сторінка, каталог, сторінка, контакти. Телефонуйте, замовляйте, підписуйтесь на наш YouTube-канал, жміть дзвоника біля підписки, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Крупна, солодка, безотказна алича кожного року плодоносить.